Сьогодні 2 серпня і, як завжди, о цій порі довершую уваги новини від журналістів телеканалу М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. У цьому випуску про таке. Голову Виноградівської райдержадміністрації затримали на хабарі у 8 тисяч гривень. Закарпатські лісівники звинувачують британську організацію у маніпуляціях. Сортувати сміття і заробляти на цьому навчилися у Великому Березному. Велика битва різьбярів розпочалася на Рахівщині. Голову Виноградівської райдержадміністрації Михайла Русенюка затримали на хабарі. Про це йдеться у повідомлення Департаменту захисту економіки Нацполіції України. Чиновник вимагав гроші за укладання договорів за бюджетні кошти. Зокрема, за 25 тисяч гривень він мав укласти із підприємцем угоду про постачання планшетів для інклюзивної освіти, а саме для дітей, хворих на ДЦП. Частину хабаря він взяв 2 траншами, тепер одержав третій – 8 тисяч гривень. Під час отримання грошей його затримали поліцейські, а крім того, були встановлені інші факти. Отримання Русенюком неправомірної вигоди, також за перерахування бюджетних коштів. Зараз правоохоронці встановлюють районних посадовців, які також можуть бути задіяними у корупційних схемах. Щодо голови райдержадміністрації, розпочати кримінальне провадження за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Це карається ув'язненням на термін від 2 до 5 років. Дружина голови райдержадміністрації Наталія Русенюк вважає інцидент провокацією і наполягає, що гроші її чоловікові підкинули. Прямих доказів немає, такі докази, що йому підкинули готівку, але підкинули йому на заднє сидіння. Готівка була мічена, але на його руках немає ні слідів краски, немає на купюрах, немає його відпечатку пальців. Нічого. Це просто провокація, я думаю, політична. Закарпатська обласна державна адміністрація розцінює події у Виноградові з викриттям голови Виноградівської райдержадміністрації Михайла Русенюка на хабарі як грубу, безграмотну і дешеву провокацію співробітників управління захисту економіки. Наведемо лише деякі факти, які нам вдалося з'ясувати за сьогодні, заявив голова ОДА Геннадій Москаль. 17 липня управління освіти, молоді і спорту райдержадміністрації в особі начальника Юрія Свищо уклало договір із фізичною особою-підприємцем Снігуром Андрієм Олександровичем, мешканцем міста Львів, на 87 тисяч гривень на закупівлю планшетів для дітей з особливими освітніми потребами. 20 липня Снігуру було переказано через Держказначейство у Виноградівському районі всю суму на його рахунок у ПАТ «Полтавабанк». Того ж 17 липня управління освіти, молоді і спорту Виноградівської райадміністрації підписало з цим же підприємцем ще 5 договорів. Загальна сума навмисно була розбита на окремі договори, щоб уникнути тендерних процедур. Ще за 4 дні до підписання договору 13 липня Снігур звернувся до Національної поліції України із письмовою заявою про те, що посадові особи Виноградівської райадміністрації вимагають у нього гроші за укладення договору на купівлю планшетів. 14 липня Нацполіція внесла цю заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань. 2 серпня група слідчих Нацполіції і оперативних працівників УЗЕ у Виноградові почали проводити обшуки у службових кабінетах і вдома в голови райадміністрації і його першої заступниці. Геннадій Москаль заявив, оперативники поводилися брутально, виламуючи двері у службових кабінетах райадміністрації. У легковику Михайла Русенюка, припаркованому на стоянці біля РДА, під час обшуку виявили на задньому сидінні під ковдрою 8 тисяч помічених гривень. Обшуки вдома і на робочих місцях голови райадміністрації та його першої заступниці, а також особистий обшук Русенюка нічого не дали. На руках і одязі голови райадміністрації не виявлено залишків спецречовини, якою мітять купюри. А на самих купюрах немає відбитків пальців Михайла Русенюка, додав Москаль. Голова обладміністрації вказав і на те, що підприємець Снігур, який став заявником у цій справі, зареєстрував підприємницьку діяльність лише 6 червня цього року, тобто трохи більше, ніж за місяць до спецоперації. Очевидно, що фірма була зареєстрована під цю спецоперацію. Обласна державна адміністрація розцінює події у Виноградові як грубу, дешеву і безграмотну провокацію управління захисту економіки, йдеться в заяві Геннадія Москаля. Голова обладміністрації додав, що будуть проводити паралельне розслідування цієї справи. Посаду уповноваженого міністра, відповідального за розвиток Закарпатської області та програми розвитку дитячих садків Карпатського басейну, створює уряд Угорщини. МЗС України оскаржує таке рішення.
За повідомленням українського міністерства, тимчасового повіреного у справах Угорщини в Україні Васло Папа викликали до зовнішньополітичного відомства. Угорському дипломатові висловили рішучий протест, йому наголосили на неприйнятності останніх заяв прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана щодо, цитую, євроінтеграційних та євроатлантичних прагнень України, які суттєво дисонують з політикою Європейського Союзу та у значній мірі відображають підходи країни-агресора. Від угорського дипломата МЗС вимагає офіційних роз'яснень щодо нової посади, оскільки до сфери його компетенції віднесено частину суверенної території України. Можливість розташування батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади в місті Берегово обговорили міністр оборони України Степан Полторак і голова Закарпатської обладміністрації Геннадій Москаля. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Робоча зустріч відбулася в Ужгороді. Міністр і голова ОДА розглянули, зокрема, можливість розташування батальйону у Берегові та розвиток інфраструктури військових підрозділів у Мукачеві та Ужгороді. Також у рамках робочої поїздки Степана Полторака відбулася нарада, де обговорили хід будівництва об'єктів інфраструктури і житла для військовослужбовців. Нагадаю, підрозділ 128-ї гірсько-піхотної бригади в Берегові існував до 2003 року. Після цього полк був розформований, а майно військової частини стало комунальною власністю. Відтоді будівлі руйнувалися. На початку цього року військове командування заявило про наміри відновити частину і розмістити там окремий батальйон 128-ї бригади. Мінрегіон закликає Закарпатську облдержадміністрацію дозволити новим об'єднаним громадам провести перші вибори. Вони мають відбутися 28 жовтня. За інформацією міністерства, рішення Центральної виборчої комісії поки що немає, але найближчими днями має з'явитися. Поки що в Україні 37 ОТГ очікують висновків від обласних адміністрацій щодо відповідності рішень про об'єднання чинному законодавству. Закарпатська обладміністрація має надати такі висновки 6 громадам. Міністерство вимагає у держадміністрації уже за 2 тижні до 15 серпня надати вичерпну інформацію про громади, щодо яких внесено подання ЦВК про призначення місцевих виборів. Також місцеві адміністрації мають надати Мінрегіону висновки щодо відповідності Конституції та законам проєктів рішень про об'єднання. У маніпуляціях та підтасуванні даних звинувачують британську організацію S-Sight «Закарпатські лісівники». Раніше організація поширила доповідь, в якій йдеться, що Україна за обсягом контрабанди лісу є лідером у країнах ЄС. За минулий рік його оцінили у понад 1 мільярд євро, але в обласному управлінні лісового і мисливського господарства стверджують, ці дані некоректні, а дослідження може бути замовним. Розбиралася у проблемі моя колега Тетяна Легеза. Наші дані говорять про те, що сотні державних компаній беруть участь в систематичному свідомому порушенні широкого кола правил під час заготівлі лісу і немає нічого більш згубного, ніж незаконна санітарна рубка. Таку інформацію оприлюднила британська неурядова організація Earthsight. Відповідь від лісівників не забарилась, кажуть, до них ніхто із запитами за інформацію не звертався. Оприлюднені дані називають статистичними та недостовірними. 18 ділянок було обстежено по карпатським лісам. Не було жодного звернення ні в Держлісгоспи, ні в екологічну інспекцію, ні в тільки суто з інтернет-видань. Як кажуть, у Закарпатському лісовому господарстві після накладання у 2015 році мораторію експорт кругляка заборонений. Автомобільними шляхами, а не вагонами, відправляли на експорт до 0,45% паливної та технічної деревини до Угорщини, Словаччини та Сербії. Дрова колоті та пиломатеріали, тобто оброблена деревина, вже дошки і для технічна сировина. Це загалом 47 кубометрів дров однометрових, 1272 кубометра дров колотих та 830 пиломатеріалів кубометрів. Торік було зафіксовано понад 400, в цьому році вже 202 випадки порубки дерев, причетних до порушення лісівників звільняють з догану, на місцях розставляють камери відеоспостереження та проводять райди. Нещодавно був один такий яскравий випадок в Тячівському держлісгоспі, коли пішли на таран браконьєри, лісопорушники проти працівників державної лісової охорони. В третій ночі вони проводили рейд і виявили лісопорушників. І одразу поїхала за ними, подзвонила в правоохоронні органи, тому що не мають права лісівники самі затримувати.
У прокуратурі кажуть, станом на липень близько 180 кримінальних проваджень щодо порубки лісу, із яких щодо близько сотні проваджень тривають експертизи. У 2016-17 роках спільною службою безпеки викрили підприємців, котрі займалися порубкою лісу, а потім підробляли документи, аби узаконити деревину та продати за кордон. У судах розглядають 5 таких кримінальних проваджень. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадові особи лісомисливських господарств з метою власного збагачення організовували незаконні порубки лісу. В подальшому підприємці узаконювали даний ліс через незаконне оформлення документів. Тобто вони складали завідомо підроблені товаро-транспортні накладні. Також прокуратурі додають, що більшість правопорушень стосується місцевого населення, яке вирубує ліси для власної заготівлі деревини, левова частка яких припадає саме на гірські райони області. Ціни на продукти кусаються, стверджують мукачівці. Найбільше скаржаться на дорожничу харчів пенсіонера, адже за мізерну пенсію забезпечити нормальний раціон просто неможливо. Крім того, люди обурені тим, що ціни на стратегічні продукти, зокрема хліб, молочку, курятину, постійно ростуть. Що почим на мукачівському центральному ринку, дізнавалася моя колега. Ціни на харчі європейські, а зарплати українські, скаржаться мукачівці. Адже у розпал літа навіть сезонні овочі та фрукти не дешеві. А стратегічні продукти постійно дорожчають, чого не скажеш про доходи пересічних громадян. Високі, звісно. Дуже дорого все. Все подорожало, чи це із-за погоди, чи... Ну, дорого. Навіть фрукти. Намного, якщо в тому году були персики по 12, то зараз вони 20, 25, 30. Так. Дорого. Ужасно дорого. Эту пенсію, это хорошо, что я ще з мужем живу, так. А так вообще кошмар. Цены растут почти каждый раз. Приходишь, и новая цена. Я не знаю, как людям жить. Ну, возьмите основные продукты. Конечно, идет дорожание. Хлеб безоговорочно идет, смотрите, он так незаметно, рубль 2, 50 копеек, набегает и на остальных продуктах, мучные изделия, это все тоже, выпечки и так далее. Ну, овощи как-то еще посезонно держатся, но все равно, я бы сказала, что это опережает наши возможности. Все усложняется, и, конечно, будет и климатические условия выращивать все сложнее. Я их понимаю, тех, которых выращивают. Ну, а с другой стороны, как всегда, надо брать две стороны. Вторая не выживает. На те пенсии, которые есть. Я бы сказала, это даже не выживание, а уже просто изощрение выживания. Крім того, людей обурює той факт, що ціни на закарпатських ринках вищі, ніж у інших регіонах країни, а на деякі продукти і у європейських державах. Ну, наприклад, у Львові по 8 гривень огірки, помідори по 12, свинина 65-70 і вище, яку хочете, м'яку, дешевше. Я пенсіонер, та дорого. Я купляв, наприклад, сир, макарони в Італії. Там намного дешевше і качество ліпше, ніж у нас. Євро стабільно, ні? Тепер держиться, а ціни ростуть. Я не знаю, доки це буде продовжати таке. Проте продавці на мукачівському центральному ринку кажуть, ціни на стратегічні продукти харчування не піднімали. Це стосується круп, цукру, яєць, овочів, цитрусових. Ні, не піднялися. Такі самі, як і були. Не є, що вони піднялися. Магазини пооткривали. Сільпо тут відкрили, то навіть людей чути, що говорять, а йдім туди, ми там купимо сільпо. Зерки 10, помідори 15. Перчик 30-25. Нічого це не підняло. Не беруть, та й раніше скорші були. Роки, які брались, все сріки знали. І продукції не є файної, дуже засуха. Ціни на молочку теж тримаються практично на одному рівні. Грудка сиру – 25-30 гривень, літр молока – 15, а сепараторної сметани – 80-90 гривень. Це піднялися, тримаються, де коли ще й падають знижчі. Наш товар не піднявся, навіть нікому купити. На мудрички, говорять. На мудрички. Сіно дорогає, кукурудза дорога, треба зерно. Так що скоро сільське господарство, корови не будуть у сілі. Я лично теж хочу продати.
Ціни на свинину та яловичину теж не піднялися. Проте за останній місяць курятина подорожчала на 10-15%. Ціни залишилися так, як, наприклад, півроку назад. Вони не змінилися. Телятина на кості 95 гривень, без кісточки 170, свинина 110, від 100 до 110 м'яса. Так що на одному рівні не дорожає поки що м'ясо. Попит, мабуть, і люди виїхали, мабуть, і жарко, не дуже їдять. П'ятниця, субота чуть-чуть піде, а так таки не дуже слабо проявляється. Піднімалися. В течені у неділі два рази. Ну, спочатку було філе 96, через два дні вже 99,50. Усі без винятку продавці стверджують, на ринку торгувати невигідно. Кажуть, незважаючи, що ціни практично не міняли останні півроку, попит на харчі зменшився. Причина – низька купівельна спроможність людей та конкуренція з боку мережевих супермаркетів, де ціни на стратегічні продукти нижчі. Сортувати сміття та ще й заробляти на цьому додаткові гроші навчилися у Великому Березному. Віднедавна цим почало займатися місцеве комунальне підприємство. Відходи, які можна використати для вторинного виробництва, а це пластик, метал та скло, тут здають підприємцям. Усе інше відправляють на захоронення. Більше про нововведення дивіться далі. Відсортовувати пластик у Великому Березному почали ще кілька років тому. На вулицях встановили металеві контейнери, куди жителі викидали пластикові пляшки. Ну а зараз сортування стало ще більш масштабним. Роботою у цьому напрямку займається місцеве комунальне підприємство. З 1 січня 2018 року на захороненню підлягають лише посортоване сміття. І тому на виконання рішення програми, прийнятої депутатами селищної ради, ми запровадили тут сортування сміття. Було створено два нові додаткові робочі місця. Поки що це йде лише таким кустарним методом ручну, без конвеєрної лінії, але можливо, в майбутньому буде. Вторинну сировину ми здаємо приватним підприємцям, вони там з ним далі працюють, за це нам платять гроші, а весь сміття, яке підлягає захороненню, на захорону. Окремо скло, окремо пластик, окремо папір. У цьому ангарі відбувається сортування твердих побутових відходів. Частина підлягає захороненню, а от частину сміття продають підприємцям на вторинну переробку. Зразу видно економічний ефект, тому що за здану сировину, яка буде перероблятися, отрималися певні кошти, які підуть на оплату праці тим, хто сортує, оренду приміщень, оплату за оренду приміщень, які ми орендуємо. Але разом з тим ми зменшуємо кількість поїздок грузового нашого транспорту в місті Ужгород. Так що економія є. Для вивозу відходів для комунального підприємства закупили спецтехніку. Незабаром збільшиться у селищі кількість контейнерів для сміття. Подано було районною радою проєкт на конкурс екологічного напрямку на закупівлю контейнерів. 240 тисяч буде виділено в рамках програми. І 60 тисяч гривень буде виділено із селищного бюджету. Це кошти, які підуть на закупівлю контейнерів для приватного сектору. І будемо ще думати, можливо, для роздільного сортування ще певного роду відходів. З часом, впевнена місцева влада, у Великому Березному сортувати сміття, перш ніж його викидати, навчаться і самі жителі. У Мукачеві згоріла машина. Автомобіль «Шевроле Лацеття» горів сьогодні на вулиці митрополита Володимира. 31-річна місцева жителька о 4:40 повідомила, що хтось підпалив машину її чоловіка, яка була припаркована у дворі будинку. Вогонь пошкодив моторний відсік, салон, передні шини, лобове скло і лакофарбове покриття. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, попередня правова кваліфікація, умисне знищення або пошкодження майна. Поліцейські ще встановлюють причини пожежі, призначають необхідні експертизи, слідство у справі триває. У ДТП на Рахівщині загинув мотоцикліст. 24-річний хлопець потрапив в аварію сьогодні близько 2 години ночі у селі Богдана. За повідомленням поліції області, він їхав на незареєстрованому мотоциклі, не впорався із керуванням і зіткнувся з кам'яною огорожею біля сільської ради. Від отриманих травм хлопець помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Обставини нічної трагедії у селі Богдан слідчі ще з'ясовують.
Автомобіль з перебитим номером вилучили в пункті пропуску Тиса. На Ауді 2000 року випуску там їхав до України громадянин Румунії. Прикордонники Чопського загону помітили ознаки знищення ідентифікаційного номера кузова. Машину скерували на поглиблений огляд. Експерт МВС підтвердив, що номерна деталь була вварена у кузов кустарним способом. Відповідно до законодавства Ауді вилучили. Сума оцінки конфіскату склала 53 тисячі гривень. 5 нелегальних мігрантів затримали поліцейські та прикордонники у Нижніх Воротах. На трасі Київ-Чоп вони зупинили автомобіль Audi, яким керував житель Міжгір'я. У салоні були 4 чоловіків і жінка віком від 20 до 38 років. Ніхто із них не мав жодних документів на право перебування на території України та документів, які посвідчують їхні особи. Усі виявилися іноземцями, громадянами В'єтнаму та Афганістану. Іноземців затримали, правоохоронці з'ясовують, яким чином та на яких підставах вони перетнули кордон і знаходяться на території України. Дії водія мають ознаки кримінального правопорушення. Зараз триває перевірка усіх обставин події. Як триває судова реформа на Закарпатті, вчергове обговорили в Ужгороді. Цього разу темою прес-сніданку, який провів Комітет виборців України, стала кампанія із інформування громадян про основні аспекти реформи. Із суддями Ужгородського міськрайонного суду Віктором Данком і Тамазом Демитрадзе спілкувалася і моя колега Тетяна Легеза. 2 роки тому розпочалась судова реформа. Суди прагнуть бути максимально відкритим. Максимально. Зміни внесли до основного закону в розділі «Правосуддя», зокрема, повноваження та звільнення суддів, формування та притягнення до дисциплінарної відповідальності. Змінено й сам порядок призначення кандидатів на посаду судді. Збільшено і віковий ценз від 30 років та стаж правової діяльності не менше 5 років. Але основним є конкурс на заміщення посади. Займається цим Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Подаються відповідні заявки на конкурс. І всі йдуть на іспит. Хто набирає відповідний бал і здають успішно це, в залежності від рейтингу, можуть йти на рік після цього вчитися в Національну школу суддів України. А от оплата суддів залежить від багатьох факторів. Загалом після кваліфікації судді можуть отримувати не більше 50 тисяч в місяць, але остаточна сума залежить від вислої років, винагороди та стажу. Високу зарплатню пояснюють можливістю уникнути тисків на суддів та впливу. Захищає вона від втручання та мотивує судити справедливо. При цьому внаслідок реформи з'явився і дефіцит кадрів. Хтось пішов у відставку, хтось звільнився, когось звільнили. Тому на посади можуть претендувати помічники суддів, стаж роботи яких більше 3 років. А головне, що вони пройшли 3 місяці навчання та кваліфікацію. Кваліфікаційне оцінювання. Є частина судів, вірніше районів в Україні, в яких суди взагалі закриті. Вони не працюють. І як це так? Це ж не нормальні речі. В залежності від того рейтингу, який буде, той, хто його успішно здав, це кваліфікаційне, можуть йти на безпосередньо на ту посаду, на яку вони можуть претендувати. В залежності від рейтингу, я наголошую на цьому. Як зауважують експерти, це вже 8-ма спроба реформувати судову гілку влади за час незалежності. Зокрема, в Закарпатті, в Ужгородському міськрайонному суді з листопада 2017 року стартувало кваліфікаційне оцінювання. У липні закінчилась 2-а, в серпні розпочнеться 3-я хвиля. Що дуже важливо? Показати цю реформу, не просто ж там закон прийняли, когось там звільнили, перекваліфікували, не перекваліфікували, а на прикладі конкретних судів і суддів. Зокрема, в Ужгородському міськрайонному суді по штату 23, судді 12 працюють наразі в період відпусток, тільки 3 розглядають справи, втім незадовго штат поповниться ще 2, один суддя перейде зі Свалявщини, а один з Яремча Івано-Франківської області. 2 серпня – День Іллі. Чому вшановують у цей день пророка Іллю та які традиції і прикмети знають закарпатці, розкаже Ірина Ковальчук. 2 серпня – Іллів день. Саме сьогодні вшановують пам'ять пророка Іллі, який жив у 9 столітті до нашої ери. У Біблії сказано, що пророк Ілля потрапив до Бога на вогняній колісниці, після чого його стали називати громовержець. Був то ще за часи вроді до Ісуса Христа. Мій батько Ілля, я знаю, завжди відзначали День Іллі. От, ну я не знаю, то вроді і релігійне свято, вроді не можна працювати.
А я на дачу збирався. Це релігійне свято. Во-первых, осінній праздник. Казали, що на Іллю зима бореться з літом, тому вважали цей день поворотом до зими. 2 серпня підходив час сінокосу, тому люди пекли вже хліб з нового врожаю. Також молилися про погоду, адже дощі і грози цей день не передбачувані. Звідси пішла заборона на роботу. По селах ми знаємо, що з сіном не можна працювати, сінокоси. Більш переважно до церкви ходять, в це свято відпочивають. Купатися, звичайно, що не можна на це свято, тому що це перше осіннє свято. Вже починається осінь і вже купатися забороняється. У нас у селі Каша виходять вже ті змії і по річку залазять, там купатися не можна. Перевірено, так і є, що в нову річку заходять змії і купатися не можна. І вже більше стає холодніша вода. Та правда, така жара, хто там буде? Ми дотримуємося своїх відчувань через серце і душу. Так що праздник, звісно, вважаємо, але все одно ми йдемо, як це, на поводу всього, що нам предоставляє Бог. Купатися, говорять, що вроді після Іллі не можна. Ось таке я чув. А чому? А я не знаю. Вот. А дотримуєтесь? Ні. Чимало традицій 2 серпня закарпатці знають в Іллів день, проте дотримуватися їх чи ні, власне, вирішувати кожному. Велика битва різьбярів розпочалася. До Великого Печкова, що на Рахівщині, з'їхалися майстри з усієї Західної України. Вони створюють скульптури, що згодом доповнять унікальну алею різьби. Спілкувалася із учасниками змагань і Олександра Балох, тому всі подробиці далі. Різьбярі з усієї Західної України з'їхалися на Рахівщину до Великого Бичкова, аби створити унікальні скульптури, що доповнять єдину у Європі алею різьби. Як працюють учасники змагань та чи вдається втілити все задумане у реальність, ідемо дізнаватися. На території Великобичківського ліцею сьогодні разом працюють більше 20 провідних різьбярів з усієї Західної України. Кожен із майстрів втілює свій задум у реальність, а ідей – безліч. Скульптура ангела, такого ангела-охоронця дітей, так як тут є багато діточок таких, цей, такий символ охорони, таке Боже благословення для всіх цих дітей. Це буде композиція «Козак». Так як усі рубають на гуцульську тематику. Ну, це теж українець, так само як і тую теж були козаки колись, і жили іменно з козацького роду на Закарпатті по історії. І я вирішив вирубати такого огромного дядьку, козака такого. Задумка випилити трошки як пропадає. Пропадає гуцульщина, пропадають, вже відійшли, кажуть, гуцули. Я назвав свою роботу «Карпатський лицар», то було багато легендарних опришків, які в Карпатах жили багато століть. Детально я вже її проробляю, там вже до лиця дійшов, роблю стамесками, ще десь щось підправляю бензопилою. Основний масив знімаю, але вже в основному завершальна стадія. Я зобразив наших бідних гуцулів-заробітчан з торбою на плечах. Відколи гуцули, я всюди первопроходці, ще такий анекдот, що доки вилетіли на місяць космонавти, а там вже гуцули йшли заробітків. Тут було таке, ну, гниле, я так придумав таку композицію, зробити таку бочку, як рука і відбирає сир вівчар. Пану Івану працювати над вівчарем допомагає починаючий різьбяр. Хлопчику Юрі 9 років. Він каже, робота складна, але йому подобається. Я допомагаю робити вівчаря. Ну, я хочу робити з дерева якісь статуї. Організатори кажуть, таку битву проводять уже вдруге. Цьогоріч і учасників більше, і завдання для них ускладнили.
Ми тут маємо вже в алеї різьби 17 фігур, і зараз вони будуть доповнені ще близько 20 скульптурами. Фінальні змагання великої битви різьберів відбудуться 4 серпня. Учасникам доведеться посилено попрацювати. За 4 години вони повинні змайструвати готову скульптуру. Фінальні змагання велика битва різьберів, які триватимуть 4 години в двох категоріях – стамески та бензопили, де учасникам будуть надані, хто з бензопилами, матеріали величиною 1,20 м з тополі, і вони за 4 години мають виконати скульптуру, виготовити скульптуру. Організатори битви кажуть, алеї різьби приваблює туристів з усього світу. Протягом кількох днів створення нових скульптур гості Великого Бичкова навідуються до ліцею, аби побачити на власні очі процес роботи майстрів. День Боржавської вузькоколійки відзначить цієї неділі, 5 серпня, на станції «Хмільник» в Іршавському районі. Як повідомили в управлінні туризму та курортів Закарпатської облдержадміністрації, початок заходів заплановано на 8 ранку. Програмою передбачено два велопробіги – Кушниця-Хмільник та Берегово-Хмільник. Відправлення потягу зі станції Виноградово заплановане на 8.05, а зі станції «Хмільник» – на 13.10. Для учасників, які подорожують потягом та велосипедом, проводитимуться експрес-екскурсії. На станції «Хмільник» усім охочим запропонують скупатися у річці Боржава, пройтися залізничним мостом, а також Богрич, вино, хліб і сир із села Шаланки. Такими побачили новини сьогоднішнього дня журналісти М-Студіо. Уже завтра ми розкажемо про таке. Будинок профспілок, суперечка триває. Закарпатський кавіль, будемо фестивалити. Цим завершуємо. Бажаю вам більше добрих новин. На все добре.